Мої вітання, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні розпаковка великого ящика. Пішла наступна бандероль. Можу сказати, військовою атрибутикою. Ось. Вона тут вся грена. Так, у нас, в принципі, ось такий ось ящик для патронів. 383. Такий на фото, він, звісно, був більш красивіший. Він тут такий трохи ржавенький. Піде на відновлення. Або на інші. Є в мене ідеї до цих речей, що з ним хочу зробити. Ну. Ось наступне, що у нас тут є такий ось банковський мішок. Мішок банковський. Все ціленьке, все працює. Ось також обійшлось мені дуже дешево. Далі у нас ось такий ось також ящик військовий під патрони. Ось зірками. Доволі таки прикольна річ. Як воно у нас відкривається. Будь ласка. Так, відкривається у нас, по-моєму, трохи чує. Тут у нас вже вікно в мене. Треба брати якийсь інструмент, відкривати ось такий ось ящик. Також в непоганому вигляді. Ось тут ця кришка відкидається. Відкрити. Відкрилося. Ось такий ось внутрішній світ. Треба трошки реставрувати. Треба відновлювати. Ну, доволі така річ цікава. І остання наша річ, в принципі, чим вона не цікава, летіла, печаті в нас там немає. Така ось у неї є якась печать, вона в нас 5-літрова, здається, да, 5 літрів, і якийсь штамп, каністра відкривати не буду. Ось, ну і все. На цьому наше відео будемо завершувати з такою швидкою розпаковкою. Пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.